Це боєць 206-го батальйону ЗСУ і політик. Пане Володимире, доброго вечора. Як мене чуєте, бачите? Рада вас бачити. Спасибі. Давайте спілкуватися. Отже, хочу поговорити з вами про ситуацію щодо зайвих коштів у місцевих бюджетах. Центральна і місцева влада вступила в, так би мовити, публічні дискусії щодо наявності в останньої зайвих коштів. І, як показує аналіз, дійсно, місцеві бюджети мають гроші, розпоряджаються ними. Разом з такими заявами з'являється дуже багато популістських різних речей. Під час війни хто має ними розпоряджатися, чи ефективно ними розпоряджається центральна влада чи місцева влада. Як тут розібратися так, щоб Україна не була в програші? Так, треба щось робити зі зв'язком, тому що ми через слово чуємо. Спробуємо ще раз набрати пана Володимира, друзі. Так, ну, давайте ще раз спробуємо, тому що дуже хиткий зв'язок, і я вас майже не чую, пане Володимире. Набираємо ще раз Володимира Омеляна. Сподіваюся, що інтернет нас не підведе, всі боги інтернету будуть на нашому боці. Зараз буде найбільше позначок, які показують зв'язок. Можливо, це через грозу в Києві. До речі, таке буває, що інтернет падає, тому що ці всі громи і блискавки електромагнітні впливають на те, яким є наш зв'язок. Ну, що скажете, є у нас Володимир Омеляна на зв'язку? Поки що немає. Отже, я поки що поясню, чому я зачепила цю тему, тому що дійсно багато дуже спекуляцій, що нам зараз потрібно, бруківки чи дрони, чи може місцева влада самостійно в повній мірі розпоряджатися бюджетами, які мають, чи може, чи є влада на місцях, яка дійсно допомагає ЗСУ, і таким чином питань, що цих спекулятивних питань щодо розпорядження бюджетом буде менше і вони зникнуть. Сподіваюся, що Володимир Омелян зараз включить усі свої таланти колись міністра, всю свою компетентність і дасть мені відповідь на це питання. Пане Володимире, будь ласка, вам слово. Так, вітаю вас, Ларисо, ще раз, дуже радий вас бачити. Я єдине, що дозволю собі поправити вперше в останньому своєму житті, я вже в 104-й бригаді, вже не 206-му батальйоні. Виправляємо. От, але, та, дякую. Але щодо цієї проблематику, яку ви підняли, у нас насправді дуже важливо, і мені дуже прикро, що навіть є предмет для такої розмови. Бо очевидно, коли йде війна, нація повинна сконцентрувати свої всі зусилля для того, щоб перемогти. І оскільки в нас президент є і верховним головнокомандуючим, і де-факто якось так дивно склалося, що він має повний контроль і над виконавчою владою, і майже 100% над законодавчою. Дуже чутно мене? Чутно. Так. Дуже важливо, щоб він показав лідерство і він показав напрямок нації, куди ми маємо рухатися. Якщо йдеться про заводи, значить ми маємо будувати заводи. Якщо йдеться про військові потреби, ми маємо їх задовольнити. Бо насправді, як мудро казав не один воєначальник, армія може виграти битву, але перемогу може принести лише об'єднання зусиль народу і армії. Тому перед нами ще стоять величезні виклики. Ми далеко не перемогли. Хто би що не сподівався і хто би що не вірив. Це велика кривава робота, яку ми мусимо пройти і можемо пройти лише об'єднавши зусилля. І тут немає можливості для комедійних серіалів, тут немає можливості для якихось красивих феєричних шоу, як би комусь це не хотілося. Ми всі люди, і нам всім хочеться якось перевести подих, це очевидно. Але поза такими одномоментними бажаннями треба не забувати стратегічну мету – перемогти. Я обов'язково про серіал з вами ще поговорю. От дивіться, голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха пропонує обмежити закупівлю місцевою владою товарів та послуг, якщо вони не є критичними. І інший варіант – зобов'язати місцеві органи спрямовувати 50% доходів на потреби оборони. Який варіант кращий, як ви вважаєте? Ну, знаєте, маючи вже досвід з овочерізками і барабанами,
барабанами для бомбосховищ, які були визначені на етапі закупівель як критичні предмети закупівель, хоча справжній бюджет багатьох інших речей, бо це була не цільова закупка, і це була закупка для шкіл. Ми повинні розуміти, що критичність чи не критичність – це дуже суб'єктивна історія. Тому я ще раз наголошую, що уряду чи владі слід відійти від гасел, слід відійти від бажання в когось щось забрати, а чітко визначити, які пріоритети. Один завод, як нам відомо, Байрактар, коштує 95 мільйонів доларів. Нам треба декілька таких заводів. Нам треба декілька заводів по дронах. Нам треба декілька заводів по виробництву нічників, тепликів, багато чого іншого для армії, плюс там є маса інших речей. От має бути визначена вартість, і під це має бути підігнаний державний ресурс. І потім, можливо, не знаю, я був нещодавно в Києві, зачудовано дивився на кількість нових автомобілів преміум-класу. Я не знаю, кому це в голову приходить купляти собі нові машини під час війни, ну, але якщо у людей є ресурси, то, можливо, пан Коломойський міг би виділити щось з свого статку, не знаю, пан Фірташ, пан Льовочкін, чи багато інших людей, які славно відомі по всьому світу. Ну і ще питання, дивіться, якщо уникати популізму в цій розмові, то це означає, що Верховна Рада має внести деякі зміни у закони для того, щоб сталося бюджетний перерозподіл, так? Ми говоримо там законодавство, яке стосувалося децентралізації, бюджетної децентралізації і так далі. Це не може бути отак от кулаком по столу бахнули, віддайте гроші назад в центральний бюджет. Так не буває, якщо ми уникаємо популізму. Чому не приймаються ці рішення? Безумовно, але знову ж таки, окей, ми закумулювали ресурс платників податків. На що ми його витрачаємо? Угу. На яйця по 17? На бронежилети по 20 тисяч гривень? На шоломи по 15 тисяч гривень? Ну, сорі. Це, чому я й кажу, відповідальність політична президента і його політичної сили, яка має більшість в парламенті. Хлопці, що ми повинні зробити на ці гроші? Питання ж навіть не в грошах. Питання в тому, що ми досі нічого за півтора року війни не збудували. Ми просимо весь час, дайте нам, дайте нам, дайте. Нам дають наші союзники. Але, ну, знову ж таки, маючи таку величезну країну, маючи такий величезний ресурс, замість того, щоб дати людям роботу, які багато хто втратив її, і виробляти те, що необхідне для війська з допомогою наших західних союзників, ми не зробили нічого. І я вважаю, це просто вирок, бо коли хтось бився на фронті, хтось інший просто займався невідомо чим. Можливо, там в бункері пив вино і замість мівіни відпочивав сам. Ну, от щодо того, що нічого не збудували, знаєте, тут мені кажуть експерти в студії, що не можна так говорити, тому що це засекречена інформація. Ми щось збудували. От, скажімо, надводні дрони у нас же є, вони ж долітають до Кримського мосту. Значить, щось будується. Снаряди певного калібру так само виробляються в Україні. Які ваші контраргументи? Ви знаєте, я не знаю, що знають експерти. Я знаю свою вузьку ділянку фронту, там, де я був і на Півдні, і в Бахмуті. Я бачив кількість російських снарядів, які поскалися по наших позиціях, і бачив кількість українських снарядів, які летіли в сторону ворога. Я бачив, скільки дронів нам передала армія дронів. Нуль. Я бачив багато інших неприємних речей, і я відверто півтора року терплю. Я чекав, бо я теж сподівався, що в момент наступу оці всі засекречені наявні заводи відкриють свої ворота і звідти вилетять тисячі чи сотні тисяч дронів, які вразять всі військові заводи плюс Кремль на російській території. Цього не відбулося. Це означає єдине, що цього немає. І з цим величезна проблема. Тому що кожен день очікування, кожен день перепихання палок, я дивився зараз спілкування в Фейсбуці, в коментарях колишнього керівництва Укроборонпрому і Міністерства оборони. Один на іншого киває, що ти мені не дав грошей, тому я нічого не робив. А ти нічого не питав, тому я грошей не давав. Ну, вибачте, це на серйозно. В окопі на такі розмови немає часу. І якщо хлопці весело прожили свої півтора року, киваючи один на одного, то вони мають бути притягнуті до відповідальності. Бо їхня бездіяльність спричинила смерті десятків тисяч людей.
Ну, щодо веселого життя, давайте поговоримо про 33 з лишнім мільйони на серіал, який заплановано знімати. Ця історія вже розлетілася по соціальних мережах, ми про це сюжет знімаємо, буде він у нас в новинах. Не знаю, чи покаже це єдиний телемарафон, навіть не хочу про це думати. Але як взагалі пояснити те, що... Більше як півтора року повномасштабного вторгнення, така сума виділяється на комедійний серіал. Це контент першої необхідності? Це перша частина питання. А друга частина питання – прив'язка до інгулець і певних персон, які є вкрай одіозними в Україні. І на цьому будувати сценарій. Ви може, у вас вкладається це в голові взагалі? Ну, ви знаєте, мене ці вчорашні новини відверто вчора дуже розлютили. І я просто лютував нестямно через цю ситуацію. І це була не лише моя емоційна реакція, а всіх побратимів з боку, які це все чули і дивилися. Я вважаю, що безумовно в час війни кінематограф має працювати. І Чарлі Чаплін теж знімав свої фільми під час війни. Але питання навіть не стільки в тому, що ми знімаємо виключно комедії. Бо я не побачив жодного серйозного фільму про війну з справжніми українськими героями, профінансованим на державне замовлення і за кошти платників податків на державному рівні. Місцеві органи влади, волонтери так це роблять. Держава я не побачив. Другий сам сюжет мене вкурив кінцево. Ну, вибачте за це слово, але я не можу підібрати легшого. Тобто ми що, модельною поведінкою визначаємо двох ухилянтів, які тікають від війни і весело б'ють байдики з двічі чи тричі зеком, який грабує там місцеве населення? Це в нас нова Україна, яку ми маємо збудувати? Це ми цим маємо сміятися, як їм весело живеться на більш-менш безпечній території? Я вважаю, це дорога в нікуди. І це дуже неправильно. Правильний приклад. Можливо, він подобається творцям і акторам 95-го кварталу, чи тим, які ухилялися від армії неодноразово, але це точно не має бути ключовим в Україні одним із топових серіалів, які виробляються. Тому я дуже сподіваюся, що Юрій Горбунов, якого насправді я особисто знаю і маю до нього певну симпатію, публічно відмовиться від цієї ідеї і зніме серйозний фільм. Комедіанти теж можуть знімати серйозні фільми. І я дуже сподіваюся, що президент і Єрмак, які мають безпосереднє відношення до кіноіндустрії і до продюсерства, вийдуть з публічною реакцією на це все. Так само, як вони виступали за реакцію на Бруківку, так само розкажуть, що кіно буде таке або інше, і це наша відповідальність. Ну, дивіться, тут ще який момент є. Один комедійний серіал, навіть не один сезон, спонукав до того, що у нас зараз при владі Зеленський. Розумієте, да? Тобто зараз комедійний серіал – це початок політичного старту, політичної платформи. Тобто ви уявляєте, які... Люди можуть зайти в наступні парламенти завдяки таким серіалам, посісти в крісла міністрів, прем'єр-міністрів і так далі. Я не хочу там екстраполювати на президентське крісло знову, але ну, це страшний інструмент, який хотіли за державні гроші знову включити в мізки українців. Я погоджуюся, що в 2019 році ми чули вже гасло «хуже не буде», та і можемо використовувати те саме в 2023 чи 2024 роках, як хтось собі там будує парламентські президентські вибори. Але, можливо, я помиляюся. Проте мені здається, що політичні перегони після перемоги будуть геть іншими, аніж ми собі уявляємо. Та кількість втрат і та кількість емоцій, які зараз переповнюють суспільство, не дозволять знову ж таки скліпати якийсь дешевий серіальчик чи розповісти якусь брехню на телебаченні і сказати, що от хлопці, все нормально, рухаємося, живемо далі. Ні. Люди питатимуть за відповідальність. Ви бачите, як люди збурилися, коли виринула тема місцевих закупівель чи безглуздих державних закупівель, коли оборонцям потрібні абсолютно предметні речі. Угу. Так само буде і після перемоги. Зараз 90% українців мовчать, просто не хочучи починати срач під час війни. Але повірте мені, кожного запитають. Так само, як історія кричуща з другом великим президента товаришем Бакановим, який має зараз нову соратницю адвокатесу в Полтавській області. Дивно так, що
Полтава, яка народила Котляревського і Енеїду, тепер зараз має абсолютно інші пріоритети в своєму політичному житті. Але це все не пройде. Вони відтягують цей кінець, вони стараються його заговорити, про нього не думати, але їм доведеться відповідати за кожен свій крок до війни і під час війни. Якщо вже ми зачепили тему Баканова, а ви от як людина, яка працювала в уряді і знаєте більше цих законодавчих моментів, чи правильно я розумію, що якщо людина має посвідку адвоката, її дуже складно притягти до відповідальності згідно законів українських, і вона фактично є майже недоторканна? Ну, в ідеалі так, хоча і там є певні виключення, але суди зараз працюють настільки вільно, трактуючи закони України, що адвокатів зараз абсолютно спокійно обшуковують і на підставі ордеру видного судом. Тому, повірте мені, це не буде перешкодою в випадку Баканова. Це величезна, величезна відповідальність пана Зеленського, який допускає такі речі. Якщо він не хоче його судити, хоча його є за що судити, за державну зраду, що не менше, за яку його було звільнено з посади керівника Служби безпеки, то він би мав йому сказати тихо сидіти в бункері біля себе, в туалеті, де завгодно, а не вилазити на люди. Це таке, знаєте, публічний виклик, що ось я тепер адвокат, і що ви мені зробите? Зробимо. Час настане. Так, тепер низка питань до вас, як до колишнього міністра інфраструктури, тому що оця угода зернова, з якої односторонньо вийшла Україна, вона, як на мене, вона ставить перед Україною нові можливості. Нові можливості щодо переговорів, нові можливості щодо вимог до Росії. Можете пояснити, от як би зараз правильно було зробити для того, щоб Україна розширила свої транспортні коридори водні у зв'язку з таким пафосом Росії, який ми бачимо зараз? Це довге розмірковування чи підвисання інтернету? Є. Підвисання інтернету. Сподіваюся, що питання не треба буде повторювати. Мені сподобалося з оборони України, що того, що... Ні, це підвисим. Чутно мене? Чутно. Так, пробачте, за такі документи, все було спільна зйомка. Просто. Щодо цієї проблеми сьогодні, я абсолютно підтримую позицію Міністерства оборони, яке чітко зазначило, що у разі проходження будь-якого судна, цивільного чи військового, акваторії Чорного моря, до російських портів на окупованій українській території, воно вважатиметься таке, яке має стосунок до військової сфери і може бути знищено. Це відверта погроза, і росіяни тепер теж повинні думати адекватно. У нас є засоби відповідні ураження, можливо, не для всього, але для обраних цілей точно. Що має зараз робити уряд? Добре, що сьогодні Зеленський, як в нього було зазначено на сторінці, в історії купався з президентом. Це крок, як щодо потенційних споживачів українського зерна. Але зараз нам треба всі зусилля приділити нашим партнерам, зокрема тим країнам, які є сусідами на заході України, щоб вони дозволили безперешкодний максимально об'ємний транзит. Бо вони не хочуть бути більш споживальниками українського зерна. На превеликий жаль, так спалося. Тут так не думаю, що за півтора року для розширення логістичних можливостей України. Перевезення зерня, проходження кордону, залізницею чи автомобільним транспортом і далі, які порти будуть воно перевалюватися. Щодо самої акваторії Чорного моря, ми повинні працювати в напрямку коридору до країн Європейського Союзу, насамперед Румунії, розвивати логістику Дунаю і всіляко перевезти наших турецьких і британських партнерів. Надати свої військові кораблі для супроводу конвоїв цивільних суден з українським зерном. І не тільки зерном, але й з металом, з багатьма іншими видами продукції. Я не вірю і не думаю, що Росія коли-небудь ризикне атакувати будь-який військовий корабель НАТО. Чи погодяться країни НАТО аж настільки ризикнути? Тому що, наскільки я розумію, вони дуже акуратні в прийнятті рішень щодо таких от моментів. Як ви вважаєте, які можуть тут аргументи використати? Ну, це знову ж таки питання це питання до Туреччини, чи хоче вона бути справді регіональним лідером. Це питання до Британії, в якій ролі вона повертається на європейський континент. Насправді і Туреччині, і Британії питання Криму теж дуже близьке. І вони знають, що таке Крим.
Питання до Лондона і до Анкари. А ви хочете відігравати роль в цьому, в Чорноморському басейні, чи ні? Політичний підхід, дякую. Російські ракети потрапили в порти Одещини, там є руйнації. Як це сприймається на міжнародному рівні у зв'язку з тими конвенціями, про які ми говоримо? Недопущення там голоду у світі, забезпечення продуктами харчування найбідніших країн. Хіба це не є початок ланцюжка, коли Росія чинить такий злочин і допускає можливість голоду у світі? В Росії залишилися два інструменти шантажувати світ – це ядерна загроза і це зерно. Світ абсолютно щиро розуміє справжні мотиви Кремля. Більше того, вони розуміють, що Кремль не захоче повністю закривати зернову угоду, тому що і зерновий коридор. Бо йому набагато легше шантажувати світ цим, аніж сказати, що це не працює, і знімаємо це з порядку денного переговорного процесу, який так чи інакше в тій чи іншій формі існує насправді. Тому я переконаний, що в наших західних союзників і азійських союзників немає вже жодних ілюзій щодо Росії. В них є питання щодо того, яким чином і в якому вигляді Росія програє. Тут ще йде дискусія. Але те, що Україна виграє, в них сформована думка давно. Те, що Росія програє, думка сформувалася в другій половині фактично останнього місяця. І я переконаний, що вони приймуть ситуацію розпаду Росії, можливо, не наступного року, але впродовж там наступних декілька років. Росія торгується за зерновий коридор, говорить, що треба розблокувати SWIFT платежі для певного банку, треба дозволити торгувати їй добривами, треба дозволити завозити в Росію запчастини до сільгосптехніки і ще якась четверта вимога, я зараз не пам'ятаю. От, є країни, які не проти йти на зустріч Росії? Ну, дивіться, давайте відверто. У нас є деякі бізнесмени, які досі не проти працювати з Росією. І, зокрема, питання походження окремих видів палива, які постачалися в Україну донедавна, я сподіваюся, вже не постачається, можливо, воно теж мало російське походження. Тому ми дуже любимо гучно критикувати Захід, що накладають мало санкцій і обмежень на Російську Федерацію, але інколи мало спостерігаємо за бізнесменами, які наближені до влади, чим вони насправді займаються. Тому я все-таки вірю, що ми наведемо порядок, що всі кейси співпраці з Росією стануть публічними, і окрім публічного тиску будуть відповідні і законодавчі, і важелі. І Захід буде йти в цьому напрямку щодо скорочення можливостей Росії заробляти гроші. Бо це вже видно, наприклад, за показниками минулого року. Минулий рік дав Росії рекордні надходження в енергетичній сфері. Рекордні. Початок цього року, січень-травень, вже йде скорочення на 50%. Нам важливо це довести до нуля. І насправді Російську Федерацію чекає доля Радянського Союзу. Процес напіврозпаду завершиться повним розпадом. Путін не поїде на саміт БРІКС. Злякався, як ви вважаєте? І що, серйозно могли арештувати його там? Дивіться, диктатори насправді дуже полохливі. От вони себе малюють такими грізними мачо, які все контролюють, нічого не бояться, посилають людей на смерть, дають безглузді команди, які слід негайно виконувати. Але їх натура – це переляк за власне життя. Тому я вважаю дійсно, що Путін, можливо, і не вірячи на 100%, що його можуть там заарештувати, чи можуть бути якісь неприємності по маршруту слідування, тим не менше вирішив не ризикувати. І він буде залишатися в своєму бункері, переїжджаючи між там, умовно, Кремлем і ним, впродовж цього часу війни і до своєї поразки. Питання буде, де тільки можна буде його знайти, бо нам це буде важливо, мертвим або живим. Дякую, спасибі, пане Володимире, за інтерв'ю. Володимир Мулян, 104-й батальйон ЗСУ, політик, був на зв'язку з нашою студією.